Виїхали зранку наступного дня на невеличке тренування. І я відчуваю, що не вигрібу ніфіга. Бо це типу розминка, наскільки я розумію. Треба, коротше, і курточку прикупити, бо моя Отахана, яку я хвалив завжди, розійшлась. Ну, їй вже можна, давно її носив. А в ці гор жарко, спекотно. Ну ладно, трохи проїдуся, якщо що, поїду додому. Це все. А чому ми не на ньому їдемо? Там велосипедик був намальований. Наступний день. Да, може здатись, що у нас кожен день це просто тренування. Да, насправді так і є. Тому що білка в полісі. Тому що ми приходимо, він сідає працювати і до ночі працює. Ну і власне я теж. Ну треба ж просто сказати, що я теж не голодацюга, да? Ну, да. То я не розумію, чого всі зараз в сучасному світі бігають, не розминаючись, ти не знаєш? Ну блін, я ніколи не розминаюсь, коли на легкій дистанції, тільки перед якоюсь інтенсивною роботою. А от минулого разу, наприклад, це була інтенсивна робота? Ну я ж розминався. Ні. Ну я розминався після того, як була розминка. Ладно, сьогодні у нас не важка робота. А що стій, а запустити годинник? Ну чувак, ти мене заговорив. Досить це знімати влоги свої. Зараз у нас буде найцікавіша екскурсія Берліном. Прямо під час пробіжки. Так, менше для мене цього тиску. По-перше, зацінити стабілізацію моїх рук. Навіть і не скажеш, що я біжу, так? Да? У тебе не рука, гімбл. Гімбали? О, а далі Міша зараз розповість, де в нас тут Capital of Great Britain. Nice church! Nice church. What is this? I don't know. Оце проблема бігав в містах, що ти постійно стоїш на світлофорах. Треба локації шукати. До речі, в Вільнюсі я вже знаю всі місця, як бігати без світлофорів. Бачиш там хрест? Хрест? Від сонця. Ну, Коротше, ми зараз пробігаємо найромантичнішим куточком Берліна. Це називається Олександрплац. Це якщо дівчина вам скаже, відвези мене в Париж, якщо ти її привезеш на Олександрплац, у нас тут теж є вежа і дуже романтична. Так от, це телевізійна вежа, і вона була побудована ще за комуністичних часів. І коли її відкривали, є така легенда, то комуністичні лідери подивилися на неї, і був дуже гарний сонячний день. І вони побачили цей хрест від сонця. І вони зрозуміли, що вони дуже сильно налажали, і ніхто не подумав, що це має якісь співвідношення з християнством. Ну от. Але тут такі добрі люди, стільки бомжей, бомжі. І стройка вона постійно не закінчується. Вон хрест, я зрозумів, він на кулі сонцем утворюється. Чого такий стабільний планчик? Тому що ми стоїмо. Побігли. А ну розповіжи, Я нічого про це не знаю, я знаю, що це називається Берлінер Дом, що це будівля 19 століття і що вона весь час під реконструкцією, скільки я тоді знав. Ваша місцева Саграда Фамілія, так? Да. Як річка називається, знаєш? Річка називається Шпрее, я знаю. Дивіться, там прапор України, там. Що це? Ну тут більше було, вони якось маленькі повісили, тут було на всю будівлю. Розумні люди підтримують, не те, що там на верхівці. Давай пограємо в гру. Я починаю, а ти закінчиш. Це будівля? Я не знаю. Правильно. Це якийсь музей. Ні, ну що, на кожній такій будівлі, університет якийсь, прапор України. Насправді по Берліну можна бігати без світлофорів, тут купа парків, просто зараз Міша ж екскурсію мені проводить і дуже цікаві факти розповідає про те, як асимілюються люди за 6-7 років. Я жартую. Я тобі наглядний приклад. Дивіться, а це залишки минулої, ну, на жаль, не цивілізації, там її ніколи не було. Це посольство гімна, скрізь показую його. Ось. Да. Це на мавзолею принесли подарунки. Да, там живуть орки, паскуди. Пам'ятаєте, да? Оце гімно не люди. Бранденбурзькі ворота. Давно тут був? Чувак, багато років вже не був. То як це?
Це ж були нещодавно. Та були. Як вчора було. Ми тут зустрічались з хлопцями, коли велопробіг робили, щоб їхати далі до Праги. Ще не знесли. От цікаво. Ну реально, Німеччина, вона тормозить у всьому. От що ви не візьмете, ви можете думати, що вона Крім там... ЛГБТ. Крім ЛГБТ, напевно, да, я не знаю. Ви можете думати, що вони там стосовно України гальмують, да? І люди на них агряться, але от розкажи, як у вас Apple Pay запустився? Apple Pay, ну ми чекали роки 4, мені прийшлося змінити банк, мене перевіряли, як, не знаю, як біженця якогось. Фільтрація, да? Да. І потім я його отримав. Але потім ще я їм користувався і мені, мабуть, 4 рази десь впродовж півроку відміняло картку. Просто Міша тут багато розповідає і стосовно банківської сфери і бізнесу, що вони реально у всьому туплять. Там через сек'юрність, через всі перестраховки, що тільки можна вигадати. І тому от навіть дивіться, танки досі стоять, вже їх зняли, ну мені здається, скрізь. Так, от там у нас Рейхстаг, я там був, там дуже круто. А я не був там. Ні? Ні. Там прикольно. Я там знаю, що там будуть вимикати світло, щоб зберегти електроенергію, бо з електроенергією буде жопа. До речі, нехай вам мотивашка буде, бо дехто сидить в 25-30 і каже, що вже пізно починати бігати, їздити. Ми он з Себастьяном їздили, який ультрамарафони їздить. Він в 51 почав їздити і зараз просто кінь. Міша почав займатися хоч якось в 27. І зараз, дивіться, бігає нереально, кожен день тренується. Так що насправді людський організм такий, що б ви не робили, коли б ви не починали, завжди вчасно. Ну, єдине, звісно, якщо у вас є якісь протипоказання, то треба там звірятися. Якщо у вас проблеми з колінами чи щось таке, то треба хоча б тренера найняти. Але в цілому у нас же є історії, відео про спорт, де люди з обмеженою функціональністю, можливостями таких висот досягали. Так що давайте. Оце вокзал, блін, ніфіга собі. Да, Як в Києві. Офігенна архітектура бетонна. Отаке обожнюю. Це будівля парламенту, здається. І тут бач, прямо в центрі отакі панельки. Ну, вони виглядають свіженько, бо в центрі, але це щось радянське, да? Це полюбаса? Я думаю, що хтось таке будував крім них. Чекають мене. Сьогодні, до речі, буду передзамовлення робити. А наступної п'ятниці, рівно за тиждень, ми тут будемо. Обличчя давай, серйозно. 12 кілометрів пробігли в легенькому темпі 5:20. І зараз знайшли турнічки в Берліні, прямо в центрі, в парку. Це круто. У цього відео нарешті є партнер. І я пропоную вам не просто подивитись цю вставку, а і скористатись, бо я теж планую. По-перше, тема реально корисна. По-друге, камон, вони нас підтримують у цей складний час. За це вже їм лайк. Це онлайн-школа англійської мови EnglishDom. Ну що ж, я вам скажу те, що кажу і своїм дітям. Будете класно знати англійську, точно не пропадете в житті. У вас все вийде. Англійська допоможе вам скрізь по світу, бо це найрозповсюдженіша інтернаціональна мова. Я би, наприклад, вже зараз знімав відео і англійською теж, де й в житті почував себе набагато більш впевнено. І я от роблю цю ставку і думаю, пора і мені цим скористатись, бо мого рівня англійської для моєї діяльності недостатньо. До речі, якщо вам цікаво дізнатися свій рівень, в описі до цього відео є посилання на швидкий тест. Але й дисципліни вивчити самому англійською я собі даю звіт, в мене немає. І тому я планую спробувати EnglishDom, бо це незвичайна школа. Звичайно, я вже пробував колись. Тут ви отримаєте заняття 1 на 1 з викладачем, причому ви самі визначаєте час, який вам більш зручний. А для навчання по інтерактивному цифровому підручнику треба мати лише смартфон або ноутбук і інтернет. Викладач змотивує і надихне вас до вивчення, а персональний куратор дасть вам гарантію у прогресі вивчення мови. Також переходьте за посиланням у описі до цього відео, щоб отримати один безкоштовний урок, щоб зрозуміти, що воно таке. А також використовуйте промокод IKTRIP на знижку в 15% на будь-який пакет, який вас зацікавить. Зараз точно час вкладати в себе. Тим більше ці інвестиції не піддаються різним ризикам і інфляції. І головне, це можна робити де
ви не знаходились і коли вам зручно. Коротше, побігали, поїздили. Зараз будемо предзамовляти iPhone. І воно щось каже, що ще ні. Чувак, ну в тебе не наш сайт. А поки що подивіться, який уміщує Лезерман. Я таку модель просто не знаю. Fuse. З такими от рукоятками. Вони начебто навіть ергономічніші. Що ми замовляємо? Чувак, не знаю, маленькі чи великі. Ну, блін. Я не можу два тобі купити. Кайнентауш, Кауфен, ніякого Apple Care. Абхолінг, да, все, супер. 8.45. Давай. На 16 числа 8.45 можна забирати. Дісфюр Беренч Бубесух. 7.42. Саня, навіщо ми сьогодні прокинулися? Бігати, побігли. Ну ні, бігати я прокинувся. Навіщо ми це от робимо, чувак? Ну тобто, навіщо? Це ж кайф. Ти таке робив коли-небудь? Я такого ніколи не робив. І я не робив. А що ми сьогодні робимо? Ми вперше з Мішою разом. Чим ми займаємо? Ладно, ми йдемо за айфоном моїм. О, навіщо Міша йде? Тому що він хоче доторкнутись до прекрасного. Ні, насправді просто, якщо я не покажу свій паспорт, то Сані ніхто його айфон не віддасть. Скажуть, звідки? З України? Іди в комфі. Ну ладно, Міша ж зі свого аккаунту просто купував, і ми дійсно йдемо зараз. Ладно, я просто підтримувати друга хочу. Розкажи. Я розумію, що ти, по-перше, ти заблукаєш в місті, по-друге, ти... не знаю. Прикинувся. Дем. Насправді я вже бачу спереду чергу, і як зараз, щоб ніяк в больничці. Я так не хочу в лікарню Apple. Нам в чергу на 8.45. Ну да, ти приходиш з талончиком, і зараз вони почнуть казати: та я на 8.30 тут вже стою. Зараз я покажу вам величезну чергу, в якій стоїмо ми. Значить, дивіться. Це ми в черзі. Просто ми з апойнтментом, а там всі люди без апойнтменту, наскільки я розумію, тому що ми перші зараз. І якщо ви думаєте, що все, що ви зараз бачите, це все, ні, там черга далі по вулиці пішла. Так, можна вже поюзати, але мій ще не віддали. Все, мій прийшов в цьому новому фірмовому кольорі. Класно. Я зараз зніму анбоксинг на кедр в інсту, підписуйтесь, там дуже цікаво. Я вже заздалегідь придбав чохол, забув його вдома, і навіть скло. Скло ми дешевеньке взяли, і там не написано, що воно для 14 Pro Max. Воно підійшло б, але тут динамік трохи інший має виріс. І тому, ну блін, раз такий вже досвід, перший раз тут вирішили взяти нормальний від Belkin скло, яке вони тут самі рекомендують, продають. Воно дорожче трохи, але ну це ж на цілий рік, тому нехай буде. І тим більше для мене скло зараз дуже важливо, тому що я ж знімаю на фронталку багато зараз. І от останнє скло, яке мені наклеїли в Варшаві, воно тупо дуже сильно псує якість. А тепер я на фронталку буду ще й влоги знімати. Раніше я знімав там в чатики різні, мені задавали питання, на який тапок я знімаю. То зараз буде все красиво. Все зробили, виходимо і починається дуже складний день для мене, тому що зараз багато всього знімати. Але експірієнс офігенний, чесно. Цікаво, на що розраховують люди в тій черзі, тому що все ж по передзамовленням, і коли ти намагався замовити навіть через годину вже, то там тільки на місяць вперед можна було замовляти. Я не знаю, що вони зараз придбають, може просто подивитись прийшли. А все інше про iPhone дивіться на каналі Кедр. Нагадую, що у нас колаборація з хлопцями з Кедру, дуже класний канал, підписуйтесь. І тут я просто зараз все встановлю і продовжую знімати на iPhone, і ви заціните різницю. Тож зараз пару кадрів зніму на старий iPhone, щоб ви зацінили. І потім буде такий контраст. Ну що, друзі, останній, напевно, кадр в цьому відео, де, в принципі, це на основну камеру 13 Pro Max. Зацініть, запам'ятайте, він дуже сильно допоміг цього року, це просто шикарний смартфон. І зараз перемкнусь на 14 Pro Max. Друзі, ви просто зацініть, я тільки що подивився на боке. А ну, Міш, давай разом.
Блін, офігенно. А тепер позаду боке подивіться. Це ж офігенно. Зараз Cinematic Mode спробую. Не знаю, наскільки Cinematic Mode на ходу, коли ти прям йдеш, працює гарно. Зараз подивимось. І ви знаєте, наче працює реально офігенно. Ну і нарешті Cinematic Mode в 4К на ходу. Дуже цікаво, чесно. От на це я найбільші надії покладаю. Зараз буде все зрозуміло. Прийшли до ще одного Apple Store. Зараз будемо забирати ще один iPhone для кого? Для Влада. Поїду Владу ще завезу. А отак фронталка пише в приміщенні. Не знаю, чи гарно, чи ні. Освітлення тут нормально. От, но звук поки що, як чую, то мені дуже подобається. Але на основну камеру, друзі, зацініть, яке розмиття. Це без Cinematic Mode і реально виглядає офігенно. Що там? Це новий iPhone 14 Pro 256 Space Black. Ти оновився? Я не оновився, це він для мене. Я ще не заробив на таке. Прикольно. Тут в Берліні є шерінг от таких велосипедів Cargo. Мені здається, це класна ідея. Тож, ідея дійсно гарна. У нас є 3 шоломи, нас 3. Лев, здорово. Це син Міші. Зараз ми йдемо шукати такі велосипеди. Опа! Один вже знайшли. До речі, якийсь фірмовий з сидінням і навіть з обідом. З моточком німецької кухні. Блін, а я сяду туди? Ні. Ну, будь ласка. Ти, в принципі, можеш сісти, але якщо нас зустрінуть поліцейські, вони скажуть, це ваша дитина, я скажу... Yes. Тут прикольно, що є для цього. Для телефону така херовина. Ага. От, і тут ще примикання планетарка від Вінчі. Коли робиш більше, типу як менша швидкість, то воно так піднімає його. Клас. І воно електро з Bosch системою. Ну і це такий повноцінний карго. Можна і дітей возити. До речі, такі штуки дуже-дуже дорогі. Скільки воно коштує? Я думаю, що це коштує 8,000. Давай я тобі покажу цей, як додаток виглядає. Значить, ми його зарезервували. От, зараз ми можемо почати ренту. Воно пише, скільки залишилося кілометрів, да, скільки залишилося. Да. От, ми стартуємо рентал і він має якось пікнути зараз. О! Є! Так, ну це ж не все, я хочу ще один. Так, да, ми зараз підемо за другим. Ну той простіше. Кориці з батареї. А тут ще щось є, що це таке? Це для Максі-Козі. Для чого? Максі-Козі, це от адаптер для немовлят авто. Прикольно. Ти можеш брати цю штуку для авто із скрипнем Максі-Козі і вставляти сюди і возити своїх маленьких дітей. Ну що, мені пішки йти, да? Да. Ну, поїхали. Да, з навігацією трохи складніше, тому що вона ж довша, ця штука. Вона важка теж. І звикати треба до габаритів? Трохи треба, так, але він достатньо маневрений, тобто в нього, тому що попереду тільки одне колесо, на відміну від того другого, що ми візьмемо. Якось звикаєш, в принципі, дуже швидко, буквально 10 хвилин і можна заїхати дуже маленькі такі. Ага. Ми коли були в Данії, в Копенгагені, там у друзів ночували, то у них є такий велосипед, вони на бушці щось взяли, а новий там більше 10 коштує. Але там, типу, вони якісь ультрамодні з 2 колесами спереду і системою амортизації, і воно прям нахиляється при поворотах керма. Тобто це не скрізь таке є. Оцей такий більш, мені здається, швидкісний варіант. Ти взяв і прям поїхав. Вон, дивіться, як з дітьми їздять теж, причому з навісиком робиться. Для того, щоб якщо дощ піде, а він сьогодні може піти, було сухенько. Проїхав перші метри, спочатку було незвично, тому що реально навіть рівновагу схопити, тобто це не так, як на звичайному велосипеді, але реально пару метрів починаєш їхати. Блін, наскільки класна штука з точки зору, ти взяв оце в ренту і ти можеш якийсь вантаж перевезти, чи там навіть з магазину щось велике перевезти додому і кинути. А для тих, хто постійно чимось займається, там кур'єрство чи щось таке, то можна і собі щось бушне взяти. Міш, ну давай швидше, ну що таке? Я вже сьогодні зробив свій спорт, чувак. Є, дивіться, ще один, так, звісно, попростіше. Це просто велокарго якийсь. Авокарго. Ну що, давай. Так, значить, ми скануємо код. Нічого такого особливого. А скільки коштує воно? О, це гарне питання. Значить, той коштує, здається, 4,50 за годину. Угу. Чи 4,20. А цей коштує євро 90 за 15 хвилин. Тобто воно приблизно виходить десь 4-5 євро за годину.
О, ти можеш сюди сісти. Кожен раз, коли відкриваєш цей байк, боїшся знайти якусь доху тварину. І ніякого смаколику немає. Блін, ну це погірше, я б той брав, там круасан був. Чувак, це якась шайтан-машина. Коротше, ця шайтан-машина зовсім не так рулиться. Тому що, по-перше, тобі треба отак от її перед собою. І тебе в іншу сторону кидає. Стрьомно? Так, Дякую. і воняє. Стрьомно і воняє. От дивись, як воно повертається. Мені треба вигинатись прям, щоб повернутися. До цього треба прям звикати. Звісно, на дорозі ти не їдеш отак, але якщо маневри якісь зробити, то це прям геморой. Ну, це, звісно, не така система, як у Міші, тому треба у нього буде віджати. Але в цілому, якщо звикнути, мені здається, то на цьому перевезти можна більше вантажу. Але оцей навіть виглядає краще. Дивно, що вони коштують однаково, тому що, блін, це прям, ну, такі дрова. У них є дві важливі різниці, що той байк, на якому ти зараз їдеш, ти його можеш взяти будь-де і залишити будь-де. А, Цей має залишити саме там, де ти його взяв. та ладно, прям там, де взяв. Так. Це погано, тому що, як я сказав, якщо ти з магазину щось габаритне везеш, то краще опцію взяти де завгодно і залишити де завгодно, ну, тобто куди ти привіз. Міш, Може попросимо покататися? Дивись, тут навіть крісло є. ми його вшатаємо. Ні, чувак, це дуже цікаво. Це якась, не знаю, кастомна модель від датського бренду Omnium. Я не знаю, як це називається. Double Decker чи якийсь, чи І що. нафіга. Головне нафіга. Блін, круто? Ну Ні? круто, да. Скільки можна сумок тут навішати, а? Скільки місця? Коротше, у нас не тільки сьогодні покатухи на цих карго-байках. У мене була ідея саме показати вам декілька магазинів таких трушних, де продаються турінги, сталюка, щось незвичайне, але дуже-дуже улюблене для нас. І я дуже радий, що тут ми зустріли такого фрікового велосипеда. Блін, він реально виглядає Вони круто. на цьому велосипеді робили типу маленькі такі інстаграм-проекти, їздили аж в Копенгаген. Да З ладно. байпакінгом. Офігеть. У Кона велосипедів вони приходять в коробках, на яких намальований телевізор. І це зробили для того, щоб люди, які доставляють, вони були дуже тендітними з коробками, щоб вони не пошкодили велосипеди. Блін, це офігенна ідея. Прям дуже-дуже класно зроблено, тому що ну фіг ти зрозумієш, якщо просто не знаєш, що таке Кона, що це не телевізор, тому що люди не читають Bicycles, вони бачать телевізор великий і намагаються обережно з ним бути. А це коробка зі звичайного велосипеду. Але як звичайно, подивіться, яка там краса. Давай зайдемо. Ми просто вчора ввечері вийшли прогулятись, і я дивлюсь на зачинені вітрини вже, і там офігенно класні велосипеди. Є магазини, не просто, знаєте, як ми звикли, типу просто нові такі карбонові стоять, а прям такі трушні, як, ну я люблю. Я не знаю, як ви там любите чи ні, але я дуже люблю сталюку, титан, класичні форми. І люблю оцей, знаєте, такий вайб якогось хіпстерства велосипедного. Тому що я ж навіть не тренуюся. Я люблю кофі-райди. Я люблю виїхати, випити кави, потрендіти. І оці велосипеди, вони прям надихають на якісь мандри, пригоди і навіть просто по місту проїхатись, попити каву. Міша, він такий, він був таким, коли дивився мої відео. Зараз він теж дивиться, але чогось вирішив, що йому треба тренуватись дуже багато. Тому сьогодні він теж в 6 ранку поїхав 120. Я теж спав сьогодні зранку. Я десь 120-130 спав сьогодні. Пусть твій буде. Отак, і подивіться, воно маленьке. Але наскільки тут приємно просто подивитись на ці всі бренди. Такі дрібниці, як от шкарпеточки, кепочки, гріпсики, фреймсети. Блін, яке воно офігенне. І тут, дивіться, ще є якась лімітована лінійка японських тулів. Це ключі. Вони прям вилізані, я так розумію, не дешеві. Але мені здається, це класний подарунок для такого задрота, як Вася, наприклад. Чи для тебе, да? Слухай, я б такими не користувався, я б їх поклав Просто в покласти. сервант, і оце от було б прикрасою кімнати. Оце дуже схоже на те, що це титан. Взагалі він дуже дивний, тому що не дуже такі широкі колеса, іначе там небагато і влізе. І тут, до речі, і там. Тобто він Як шосер. як шосейні колеса, але він ну, якби товстенний. То... І на D2. Ну, не D2, це як Срамівська, це AXS. Ну, срамівські D2. Так тащусь від цих всіх коронок, цих труб. Блін, наскільки воно красиве. Все, треба їхати, я то я щось куплю. Дуже вічливі хлопці тут, ну, це і логічно. Ми в них, до речі, вже були велопробіг, коли їхали. Питали, чи можуть колеса полагодити. Тоді не змогли, шпиць не було.
І можна було б в них запитати от на цьому красені проїхатись. Просто, знаєте, я ненавиджу брати чужі велосипеди прості, тому що, ну, випадково десь впадеш, пошкрябаєш, це дуже неприємно. А на цьому я випадково можу тільки не впасти. Тобто, якщо я не впав, то це буде випадковість. Тому ні, не будемо пробувати, хоча Міша такий, давай проїдемось, спробуємо. Так, зараз я поїду на цьому і можна їхати. Чому? Не тому, що я хочу на більш крутому, я на тому ще поїду. Просто я хочу подивитись, як Міша зі сторони буде на тому їхати. Хоча на цьому навіть з однією рукою набагато легше, бо це звичайний велосипед. Коротше, от на цьому ти їдеш і отримуєш задоволення. Серйозно, це прям новий експірієнс, тому що я на такому габаритному велосипеді не їздив. Але ти відчуваєш прям себе на керованому велосипеді. Якщо б я жив от в місті, де ти постійно їдеш на велосипеді і справи робиш, я б навіть, напевно, якусь бушечку собі таку взяв, а може і в Києві щось про таке подумаю, тому що, блін, класна ідея. А Міша навіть без вантажу, я бачу, щось не дуже в нього виходить. Як тобі? Та блін, корито це. За що ви взагалі почув, не зрозуміло. Вон, дивіться, як круто тут зроблено для телефону. Класно, повертати дуже зручно. Можна повертати всім тілом. А ну покажи. Отак. О, це те, що треба. Так, ну і перша халепа. Я затягнув телефон і дивіться, намагаюсь відкрутити його. І відкручується барашек. Вони, походу, вирішили, що телефон я можу залишити. А ні, я можу руками відкрутити. Я думав, железо потрібно використовувати. Міш, ти все поламав? І приїхали до ще одного магазину прикольного. Тут складні велосипеди. Подивіться, які маленькі. Називається Box Bike. Чому б так він називався? Дивіться, як вони пакуються. Ти реально в багажник можеш майже будь-якого авто скласти. Ну, тобто дуже-дуже компактні велосипеди. Їх можна і придбати, і орендувати. Я так розумію, що ці вже пошкрябані трохи, вони і на оренду йдуть. І є навіть байкпакінг модель. Дивіться, для сумочок на рагет таких окрах вже. І теж все ховається. До речі, сюди ще й внутрирамну можна було б запихнуть. Так, друзі, я знову зайшов і щось нове захотів собі. Я думав, що велосипед новий не захочу, але подивіться, це титан. Ти можеш його скрізь з собою брати і кататись. Коротше, я дізнався, я помилився, це сталюка такі, от, але виглядає як титан. А оце титан, який виглядає як сталюка чи алюміній. Ну, звісно, я собі не буду зараз купувати це, тому що не на часі прям зовсім. Але ідея для тих, хто мандрує багато і їздить там в транспорті, по місту, зберігати, щоб велосипед в смарт-квартирках. Для тих, хто користується сам велосипедом як транспортом, мені здається, офігенно. Справа ще в тому, що якщо ти їдеш зі звичайним велосипедом в транспорті, ти маєш за нього платити. А таку штуку ти склав, і вона як сумочка, і ти проїжджаєш безкоштовно. І мені здається, що і в літаку набагато легше. Ти можеш просто в багаж його скласти. Так. Є байкпакінг моделі, і можна мандрувати з такою штукою, особливо для тих, хто не їздить там прям величезні відстані і по 200 км на день, і дуже швидко. Називається Brompton. Це бренд велосипедів. Ну що, тепер їдемо до наступного магазину, він трохи далеченько. А? Що? Що? Та дивись вперед, ти зараз в когось в'їдеш. Для того, щоб з дітьми кудись приїхати, краще такий брати, ніж ту тарантайку. Дуже зручно. Цікава дійсно планетарка, я їздив на планетарках, але тут воно відчувається, ніби варіатор. Тобто ти просто крутиш, і воно потихеньку стає складніше чи легкіше. І нема ніяких щелчків і ривків. Прикольно. От дивишся на Мішу зараз і такий, блін, як шкода чувака. Що в житті не так пішло? Hey, man! Everything will be okay! Послухайте цю пісню. Щоб ви розуміли, я-то їду як на звичайному велосипеді, просто трохи довшому. А у Міші челендж – це будь-яка бровка, будь-який поворот. А якщо тунельчик будівельний, то це прям зовсім жопа, бо там просто трішечки повернути не туди і все. Вся ця конструкція йде по бороді. Зато Міша може стояти на світлофорах. Ну да, це профіт. Я тепер зрозумів, чого в Копенгагені триколісні моделі, вони настільки дорогі, тому що там система повороту, ну, звичайно, як в автомобілі зроблена, просто з кермом від велосипеду. А тут ти щось вивертаєш, як водій фури, тільки їдучи задом наперед і поркаючись з причепом.
приїхали ще в один магазин, і це шоурум берлінського бренду 8 Bar. А ну розкажи трохи. Я дуже мало знаю про них, але у них є дуже багато гравійних моделей і міських моделей також. Так що, ну, і це берлінський бренд, він дуже відомий і поза Берліном. Якісні велосипеди. І вони навіть є якісь там інновації. Вони якось, мені здається, чи то виделка, чи то заднє перо, воно якесь дуже особливе, що там можна представляти якимось чином колеса. Наскільки я знаю, Фідос наче на такому катається і на фіксі. І у них саме якась фішка з фіксами є. От я вже бачу один. Я в цій субкультурі не дуже, тому не буду про це розповідати. Але я бачив ці велосипеди, вони мене в інстаграмі дуже часто вистрілюють. І вони, реально офігенно виглядають. Вибачте за таку кількість слова офігенно, але ми ж сьогодні їдемо спеціально по магазинам, де тільки так і можна розповісти, а не просто по якомусь крепу. Куди просто не подивись, все хочеться забрати і поїхати на ньому, да? Що, ні? Так. Щось не впевнено. А ще в них можна пообідати. Які смачніші? Всі разом. Коротше, на цій фігні навіть кожен раз, коли ти педалюєш, особливо коли розганяєшся, велосипед викручує і в тебе руль просто ходить туди-сюди, туди-сюди. Насправді така небезпечна річ. Ну, звикнути, я думаю, що можна, але, я б більше не хотів на ньому їздити. Коротше, знаєте, це велосипед останньої надії. Тобто на тому ти можеш взяти і покататись з дитиною навіть просто по фану. На цьому, знаєте, ти його береш, коли вже розумієш, ну я в руках не донесу що-небудь там. І ти такий, ладно, нехай вже навіть так, бо челендж навіть просто в поворот війти. Бо тебе викручує в іншу сторону. Тут аж 8 рівнів асисту. І на фінальному він прям нормально додає тобі, коли починаєш педалювати. Можна 26-27 їхати. Берлінська стіна. От скільки раз я тут був, кожен раз все одно думаю над тим, що ще відносно недавно тут було зовсім по-іншому. По обидві сторони просто два різні світи були. Хоча, як я і думав, тіло звикає до цієї моторики, що відбувається при яких поворотах, і в принципі можна їхати. Хоча я навіть трохи не перевернувся вже один раз. І ще один трушний магазинчик, біля якого знову ж таки Omnium стоїть. Перший магазин, де заборонили заходити без маски, гарно, що в місті вони є. І тут прям теж всі бренди. І Rondo є, і Surly є, і якийсь бренд All City. Я такий перший раз в житті побачив, але прям дуже красиві чи то сітібайки, чи то турінги. Ну, звісно, можна все робити, але прям і під товсту гуму, і дуже такі олдскульні, але сучасним обладнанням. Тур, де трушні байкшопи, завершено. Зараз треба цю тарантайку десь припаркувати і може щось нормальне взяти. Але, в принципі, байкшеринг отакий – це дуже корисна річ, тому що коли треба якийсь вантаж привезти, може стати в нагоді. Звикаєш і, в принципі, можна їздити. Мені єдине цікаво, скільки отаких штук травмують автомобілі припарковані, бо я ж трохи вмію на велосипеді їздити, а люди беруть і просто, які от вирішили покататись, а керувати їм складніше. Залишаємо тарантайку, подивіться навіть, як безпека зроблена. Просто пришпандьорена отака штучка, ти чіпляєш його кудись і в додатку вимикаєш, так? Да. І ми Скільки ми накатали? зараз скажемо. Поки воно тут рахує, подивіться, навіть тут Type-C, а в айфоні ще ні. Треба сфотографувати, в якому стані ти залишаєш це діло все. Скільки зірок? Давай 3, ну нормально. Ну ні, 4. Ну давай 4, гаразд. Відео допомогли зняти. 14-30 євро, ми за годину 40. Офігеть, не дешево. А, треба закрити ще все. І можна їхати. І я пересідаю на Bolt велосипед. Цікаво, я зможу українським аккаунтом зараз його взяти. Піц. 9,3 кілометри залишилось. Ну, нам вистачить. Да, можна їхати. Так, тут певні проблеми є. До речі, тут передач зовсім немає, він просто якось розумно асистом керує. Так, 3 євро.
А ти скільки заплатив? Ми заплатили 11 євро 53 цента. Тобто менше, ніж на тій калемазі. Да. Але при цьому є величезний мінус, тому що ми запаркували його в тому самому місці, де і взяли. І я не викупаю, навіщо так треба робити. Було б логічно, щоб були паркінги просто по місту, і ти повинен був на такому паркінгу паркувати. А який резон в тому, що ти тут взяв, тобі щось треба відвезти, ти відвез і треба повертати його. Це якось зовсім нелогічно. Приїхали, і тут я вирішив, що треба своїм малим щось замовити. Лев, скільки тобі років? 9. У мене Остіну 7, Оскару 11. Ти посерединці майже. Так. Класна штука? Так. Подобається? Так. Клас. Давай замовимо такі. Мені? Ну да. Ні, хочу дітям замовити. Блін, а якщо вони це побачать до того, як... А, вони не дивляться мій YouTube. Для кого ти це робиш взагалі? Замовляємо 2 штучки. Насправді прикольна тема. Заряджається по Type-C. Різних кольорів є. Блютусні. Вони ж блютусні? Так. Ну, от, нехай аудіокнижки І слухають. працює 2 роки від одного заряду. Я їх взагалі не заряджаю нікого. Да? А він слухає, типу, 24 на 7. Одні давай зелені беремо і одні червоні. Все, дітям буде подаруночок. Просто не хотілося іграшки знову дарувати, в них їх так дофіга, а от навушники, мені здається, це реально прикольний подарунок.